Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». З вами журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною – представники науки, завідувач кафедри зоогігієни та ветеринарії Миколаївського національного аграрного університету Стах Петрович Кот. Доброго вечора. Доброго а також вечора. Вадим Ярославович Лихач, доцент кафедри технології виробництва продукції тваринництва цього ж університету. Сьогодні ми будемо розповідати і аналізувати ситуацію, яка склалася у Врадівці, пов'язану з карантином. Серед поголів'я свиней виявлено африканську чуму. Наскільки це небезпечне явище, як його будуть локалізувати і докладніше, зрештою, про цю хворобу, яка загрожує нашому поголів'ю свиней. Отож, тему ми окреслили, отож, моє перше питання. Давайте все ж таки познайомимо наших глядачів, що це таке африканська чума свиней і чи небезпечна вона для людини. Прошу вас. Африканська чума свиней – надзвичайно заразлива хвороба свиней всіх вікових груп і порід, яка супроводжується лихоманкою, крововиливами на шкірі, враженням внутрішніх органів, високою летальністю і, безумовно, наносить значних економічних збитків господарствам. Якщо говорити про небезпеку для людей, то, безумовно, африканська чума не представляє такої небезпеки, так як люди цією хворобою не хворіють. Хворіють всі вікові групи свиней, як домашніх свиней, так і диких свиней. Я пропоную нашим глядачам разом з нами подивитися інформаційний сюжет. Племінне господарство, сільськогосподарський виробничий кооператив «Агрофірма Мігсервіс Агро» Новоодеського району зараз утримує близько 4 тисяч свиней. Тож ми можемо подивитися, яким чином на цьому підприємстві доглядають за своїми свинками і як вони стережуть їх від цієї хвороби. Прошу сюжет. Враховуючи значне поголів'я, роботи вистачає і ветеринарній службі. Профілактика, лечення болезней свиней, свинопоголов'я. В принципі, все этим сказано. Свині у нас болеють не часто, можна сказати, даже рідко, тому що ми займаємося більшою степені профілактики болезней. Серед нових загроз – африканська чума свиней. Нещодавно зафіксована в Україні, на Київщині. Хоча хвороба не несе небезпеку людині, але здатна дуже швидко поширюватися серед свиней. Тому потрібні серйозні профілактичні заходи. Проти африканської чуми вакцини в настоящее время не существують. Ведуться розробки где-то в Російській Федерації, скоріше всього, где-то в пределах 5-6-7 лет вакцина появится, конечно, и у нас, я думаю. Но пока вакцины, к сожалению, нет. Мы можем делать только профилактику к недопущению вируса в хозяйство свиноводческое, и все. По-перше, слід унеможливити потрапляння інфекції на ферму разом з носієм – гризунами, птахами. Для цього встановлюють високі міцні паркани, на вікнах – грати. Помимо того, ми производимо профілактичну дезінфекцію поміщень, непосредственно поверхність тіла животного. На входах-виходах, якщо ви бачили, стоять у нас дисковрики со специальным дезраствором. И на въезде в животноводческий комплекс стоят дезбарьеры, наполненные тоже дезинфектантами. Проводять свинкам і профілактичне щеплення проти банальних вірусних захворювань. А враховуючи, що організми свині і людини багато в чому подібні, її хвороби небезпечні для всіх, хто перебуває на фермі. Отож, ми побачили, як ведеться ця робота на підприємстві Новоодеського району. Отож, хотів би, щоб ви дали свій короткий коментар. Що повинен знати господар, щоб його підопічні свинки не отримали це захворювання? На що треба звернути увагу йому?
Но при вирощенні свиней бажано, щоб господарство, яке займається цим виробництвом свинини, виробництвом свинини, були господарствами закритого типу. Тобто, щоб в цьому господарстві, в це господарство не могли попасти посторонні люди, воно повинно бути закрите для посторонніх відвідувачів. Далі повинно бути забор хороший, де з бар'єрами для проїзду транспорту. Те, що ми бачили, так? Так, те, що ми бачили. Там дійсно підтримується такий, ну, підтримується виробництво у закритому режимі. От. І, ну, слідкувати за кормами, які поступають на підприємство. Особливо, ну, для підприємств, які виробляють свинину, бажано, щоб не було кормів, ну, тваринного походження, тобто відходів від виробництва свинини. Якщо навіть такі корма є, то їх треба знезаражувати шляхом нагрівання протягом 30 хвилин від температури 100 градусів 30 хвилин. От. Ну і робити постійно дезінфекції. От в господарстві повинен бути, ну, згідно календарних заходів, які є в господарстві. А звичайно, для підсобних підприємств теж повинен бути все-таки закритий тип. От. Не закуповувати свиней невідведених для цього місцях. От, і без супровідних ветеринарних документів. Тобто, що свині повинні бути все-таки перевірені, здорові от, у цьому інфекційному відношенні. Я б хотів ще додати. Для підприємств, які займаються свининою на промисловому рівні, тобто інтенсивно, необхідно чітко усвідомлювати, ну, безпеку, яка їм загрожує. І, як сказав Стах Петрович, я хочу додати, що не тільки унеможливе потрапляння сторонніх осіб на підприємство, а це повинні бути спеціалізовані санітарні пропускники, в яких людина, яка працює на цьому підприємстві, приходить, знімає свою одежу, з якою вона прийшла з дому, йшла по вулиці, приймає душ і переодягається, в цю одежу, яку вона буде йти працювати і обслуговувати свиней. Щодо дезінфекції, то дезінфектанти треба використовувати високого рівня, сучасні дезінфектанти, які не уб'ють цей вірус, але зменшують його шкоду для підприємств. Також, ну, ще необхідно звертати увагу, тому що ця зараза може передаватися любими гризунами, птахами. Це необхідно унеможливлювати присутність птахів в підприємствах. Зачастую на підприємствах дуже часто зустрічаю, що і в приміщеннях, де утримуються свині, і птахи знаходяться, які можуть переносити цей вірус. Також слідкувати за поставниками кормів. Це дуже особливо, тому що з кормами може потрапляти дуже багато проблем. Ну і можна додати, да, що звичайно треба проводити своєчасно дератизацію, тобто знищення гризунів, бо вони можуть перебігати з одного. Тобто, ну, я так зрозумів, що ця зараза вражає не лише свиней, так? Ні, вона вражає тільки свиней, але переносниками можуть бути інші тварини. Ну, наприклад, ті ж щурі, миші, гризуни, і можуть бути переносчиками і птахи. І так же само може переносити і людина, яка, ну, контактує з хворими. І може на взутті, на предметах догляду за тваринами, транспорт може переносити, стічні води можуть переносити цього збудника. Тим паче, що він виділяється практично з всіма виділеннями, навіть з видихуваним повітрям хворих свиней. От, так що... Чи є хвороби подібні до цієї африканської чуми? Які вони, які схожі є? Ну, подібні хвороби є, звичайно, але їх треба диференціювати, і цим займається, звичайно, займаються лабораторії. Ну, подібна хвороба – це класична чума, от, але збудник інший.
вірус, теж вірусне захворювання, але збудник зовсім інший. І клініка трошки відрізняється, і патологоанатомічні зміни є, які, ну, наприклад, при класичній чумі селезінка не збільшена, а при африканській чумі селезінка збільшена там у три і навіть більше разів. Подібна бешиха свиней в якійсь мірі, тому що там є враження шкіри, так як і при африканській чумі. Ну, подібний пастереліоз, подібний, ну, в якійсь мірі подібний і сальмонельоз. Але обов'язково діагноз все-таки ставлять фахівці ветеринарної медицини і обов'язково лабораторна діагностика. В тому числі і навіть постановка біопроби. Ну, біопробу ставлять так само на свинях, але свині повинні бути щеплені проти класичної чуми. Давайте поговоримо про щеплення. В сюжеті ваш колега-ветеринар, він розповідав, що вакцини немає, і вона з'явиться там наступні 5-7 років. Як насправді справи з вакцинами? Чи є вони, чи немає? Я можу прокоментувати. Вакцини на сьогоднішній день немає. Активно розробляють вакцину, дійсно, в Росії розробляється активна вакцина, і в Іспанії. Проблема в тому, що при африканській чумі йдуть імунні реакції, виробляються антитіла, імуноглобуліни, але вірус нейтралізуючих антитіл не виробляється. І тому всі спроби зробити таку вакцину не увінчалися поки що успіхом. Застосування ослабленого віруса, так як при деяких інших хворобах, не дає ефекту, так як не виробляється вірус нейтралізуючі антитіла, і ослаблений вірус навпаки може створити таку ситуацію, що свині, які були щеплені, стають вірусоносіями. Як можна визначити хвору тварину? Які ознаки того, що свинка отримала таке захворювання? Ну, власникам свиней і треба орієнтуватися, звичайно, на такі клінічні ознаки. Ну, перше – це підвищення температури. Тварина в'яла, знижений апетит, може бути порушена координація рухів за рахунок того, що розвиваються парези і паралічі задніх кінцівок на початку. Тварина втомлюється швидко. Клінічні ознаки пізніше з'являються, десь за 2-3 дні до летального кінця. На початку тільки, от, як правило, підвищена температура і оці ознаки, що я сказав, а потім розвивається вже враження внутрішніх органів. Це ядуха, це крововиливи на шкірі, синюшність шкіри в області підгрудка, в області кінцівок. От, крововиливи на п'ятачку, на вухах, вражаються всі внутрішні органи, і стан такий тяжкий наступає. І десь при появі клінічних ознак, через 2-3 дні... Тобто це час, який інкубаційний період, так? Ні, інкубаційний період – це період від початку, від попадання вірусу до появи клінічних ознак. То інкубаційний період, коли немає клінічних ознак, ми їх не бачимо, то він триває 3-5 днів. В літературі є дані, що при гострому перебігу 5-9 днів, до 5-9 днів, вірніше 3-9 днів, і в деяких випадках до 15 днів. Це коли немає клінічних ознак. А клінічні ознаки з'являються, звичайно, самому діагноз власнику не треба ставити, обов'язково звертатися до фахівців ветеринарної медицини. От ми зараз торкнулися цього питання. Щеплення, вакцин немає. Тобто той комплекс заходів, які зараз проводять наші епідеміологи, щодо тварин, наголошую, щоб не робити... Там епізотологи. Епізотологи, так. Тобто це виправдані кроки, да? Це як можливий варіант от попередження, виправлення цієї ситуації. Що там зараз відбувається? Ну, я можу... З точки зору наук. З точки зору заходів, які треба проводити в зоні, де виникла, де появилася африканська чума, то передбачається, створюється комісія, яка цим займається, розробляють план ліквідації, але в зоні, де виникла вогнище, де виникла чума, звичайно, хворих
і всіх свиней не хворих, але в зоні, де виникла чума, необхідно знищити. Яким чином? Безкровним методом умертвляють і знищують шляхом спалювання. Це для того, щоб ця хвороба не поширилася. Вона надзвичайно висококонтагіозна, надзвичайно швидко поширюється. Тому роблять депопулізацію поголів'я свиней. Тобто зменшують кількість хворих, знищують. Але є ще, крім вогнища, є ще зона загрозлива в зараженні і загрозлива зона в занесенні віруса. У загрозливій зоні в зараженні вона складає десь приблизно, може складати від 3 кілометрів навіть до 10-20 кілометрів, де можливе зараження. В цій зоні роблять теж депопулізацію поголів'я. Яким чином? Здорових свиней забивають і відправляють на переробку, на консерви або на варені сорти ковбас. От. І цим самим утворюється зона, де немає сприйнятливих до віруса тварин. Ну і в зоні занесення ця зона надзвичайно, вона може бути більша, от, вона може сягати навіть 100 кілометрів, 150 кілометрів. Там теж треба зменшувати популяцію свиней. Є проблема з дикими свиньми. От. І їх для того, щоб все-таки боротися з африканською чумою, треба зменшувати кількість поголів'я диких свиней. Тому що вони хворіють так само, як і домашні свині, африканською чумою. Скажіть, будь ласка, чи були на вашій пам'яті подібні випадки, коли ми мали такий клопіт з чумою серед свиней? Тобто це якийсь унікальний випадок, чи раніше вже спостерігалося таке захворювання? Ну, захворювання, от якщо в історичному плані брати, то воно перше було діагностоване на африканському континенті у 1903 році. Потім це захворювання було зареєстроване в Іспанії, Португалії. От. І потім воно поширилось і на європейський континент, і на південноамериканський континент. В Україні це захворювання так було, але найбільше спалахів цього захворювання припадає, звичайно, на 12-й, 14-й, ну і, звичайно, 15-й рік. Це захворювання було зареєстроване у Луганській області, на кордоні з Росією. І причина цього захворювання все-таки були дикі свині. Потім в Запорізькій області було, село Комишовата, там у приватному секторі було, в Чернігівській області, серед диких свиней і серед домашніх свиней. В Сумській області це захворювання було поширене. Ну і, звичайно, на слуху це захворювання в Калетянському свинокомплексі. Тобто там проводилися всі ці заходи, про які ви розповідали? Ну, безумовно, захворювання локалізували в Сумській області, локалізоване було в Запорізькій області. Воно було локалізоване і в Чернігівській області. І по телебаченню інформація йшла, показували, як знищують, у вогнищі знищують свиней. От. Зараз у нас є зареєстрована африканська чума в Рівненській області, у Житомирській області. Була інформація, що в Одеській області. Ну і безумовно, ми не чекали такого, але в нас вона ніби є інформація, що вона є у Врадівському районі. Розкажіть ще раз, як відбувається зараження тварин? Зараження тварин відбувається частіше всього і йде при контакті тварин, але враховуючи високу контагіозність цього захворювання, збудник надзвичайно високовірулентний, тобто здатний викликати хворобу, то йде через предмети догляду і опосередковано може передаватися через ґрунт, через воду, через заражені корми. От, і, безумовно, це захворювання можуть поширити і переносити птахи, і можуть переносити кровососущі комахи. От, і, ну, а в природі вогнище можуть підтримувати кліщі, зокрема аргасові кліщі. Збудник у кліщах може знаходитись до
постійно в живому стані вірус живе в кліщі, а кліщі живуть десь 11-12 років. Тому якщо вони нападають на хворих свиней, вони можуть підтримувати це вогнище протягом довгого часу. Так. Давайте трошки змінимо вектор розмови. Дивіться, ви вже розповіли, що трупи тварин, які були заражені або імовірно заражені, вони підлягають знищенню через спалювання. А чи передбачений який-небудь механізм компенсації господарям, які фактично втратили свою худобину? Ну, безумовно. Наскільки це на державному рівні передбачено? Безумовно, на державному рівні передбачені компенсації власникам тварин за понесені збитки в результаті того, що знищують тварин хворих. І так же само передбачені компенсації в загрозливій зоні, коли забивають тварин і тварини йдуть на переробку. Ну, і такі компенсації були виплачені. Була інформація, що в Чернігівській області, в Сумській області. Тому ті власники, які несуть збитки від африканської чуми, безумовно, одержать на державному рівні компенсації. Ну, по риночним цінам вони отримували компенсацію. Тобто, якщо там на ринку, грубо кажучи, там 40-50 гривень, чи 30 заживеться, це 30 до 35 гривень, тобто в залежності від вгодованості тварини, її живої маси, тобто іде компенсація в такій мірі. Враховується. Зрозуміло. І як довго триватимуть ці карантинні заходи, коли, відповідно до вимог науки, вони повинні бути скасовані? Ну, карантинні засоби тривають протягом самої хвороби і при ліквідації самої хвороби. Вони тривають, карантинні засоби тривають 40 днів після останнього випадку захворювання і знищення трупів, або після знищення трупів тварин на даній території, в даній зоні. Після цього завозити нових тварин і ставити їх у приміщення потрібно, не дозволяється не раніше 6 місяців. Але я хотів сказати, що знищують не тільки трупів тварин, знищують і інвентар, знищують корми, які були в господарстві, знищують підстилку, спалюють, знищують. Тобто все, з чим стикалися під час вирощення. Так, звичайно. І навіть якщо малоцінні такі приміщення, що вони представляють, то їх також спалюють. Особливо підлогу, якщо то знімають, спалюють. І те, що не до кінця згоріло, виробляють хлорним вапном і закопують на глибину десь 2 метри. Ну, це дуже великі збитки для підприємств. Наразі збудувати приміщення, розпочати бізнес в галузі свинарства – це дуже затратна стаття. А якщо сталкується підприємство з цією бідою, то підлягають, як Стас Петрович каже, знищення, все, і навіть і корми, і все, тобто все повністю. На корми не можуть іти з цього господарства. Повністю тотальне знищення. Проблема ще існує в тому регіоні, де з'являється ця біда по-другому, її не назвеш, не зря ж вона АЧС, як сам ЧС, да? Тобто чрезвичайні справи. Так. Тобто, навіть ті корма, які на полях, вони теж можуть бути переносчиком збудника при виробництві комбікормів. Наскільки мені відомо, в Радівці відбувається весь комплекс заходів, той, який передбачений. Ну, безумовно, ми не можемо сказати, тому що цим займається державна ветеринарна служба. І, безумовно, там вони, думаю, що все згідно інструкцій по боротьбі з африканською чумою проводять. Но карантинні заходи при африканській чумі дуже строгі. І вони повинні витримуватися, вони, я думаю, що витримуються. Дякую, давайте поставимо на цьому крапку. Шановні глядачі, на цьому час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Ми говорили про африканську чуму свиней, яка наразі не становить загрози для людей. Про це мені розповідали представники науки. Стах Петрович Кот, завідувач кафедри зоогігієни та ветеринарії Миколаївського національного аграрного університету, та Вадим Ярославович Лихач, доцент кафедри технологій виробництва продукції тваринництва цього ж університету. Дякую вам за бесіду. Дякую. Шановні глядачі, до зустрічі в ефірі.
Thank you.